Хмельницький речовий ринок працює, як зазвичай. Підприємиця Олена каже. Кожна людина має право на працю. Нам треба дбати за свої родини. Ми не можемо сидіти у вічному карантині. Зрозуміло, що просто так ця хвороба не відійде. Карантином ми її не пересидимо. Олена говорить, вона двічі отримала щеплення та має про це сертифікат, який, каже, в неї ще ніхто не запитував. Ні, ніхто ще не запитував, але якщо мене запитають, в мене є паспорт заведений в дію, в мене є на телефоні показати, і з тим проблем немає. Виконавчий директор Асоціації хмельницьких ринків Олександр Сніховський розповідає, перевіряти ковід-сертифікати адміністрації ринку не має повноважень. Та підприємці поінформовані, за яких умов можуть працювати. Хто хоче працювати, будь ласка, працюйте. Але за тих умов, що я назвав, або вакцинація, або ПЕР-тест, або документи у вас є, вибачте, відповідні антитіла. Правильно, неправильно, порушення конституційних прав. Ні. Але ми поки що виконуємо те, що мусимо виконувати. Нам задача, щоб працювали ринки. Підприємець речового ринку Ігор погоджується, ринок має працювати. Людям треба працювати, бо якщо не будуть працювати, то не буде чим платити за комунальні послуги. Та додає, сам він не вакцинувався і не планує. Я проти вакцинації. Боїтесь? Я не боюся, але не хочу, бо я вже після 50 років вже серце коле. Олександр Сніховський каже, всі працівники адміністрації ринку вакциновані, а відповідальність за імунізацію суб'єктів господарювання на них самих. Сьогодні штраф 17 тисяч гривень суб'єкту підприємської діяльності. Якщо це працівник адміністрації буде, чи що, 54 тисячі. За його словами, працівникам створили зручні умови для вакцинації на ринку. Продавчиня, яка не називає свого імені, каже. Всі, майже всі вже вакцинуються, майже всі. Тут вже нас відкрили, то вакцинуються всі, люди налякані. Сама ж вона, каже, не щеплювалася за станом здоров'я. Олександр Сніховський додає, тепер можна взяти сімейного лікаря довідку про протипоказання до вакцинації. Верховна Рада комітетом і на рівні Верховної Ради разом з Кабміном прийняли нарешті ще одне рішення, яке мало бути би по логіці прийнято раніше. Визначено 16 типів хвороб, при яких не рекомендовано, скажімо так, вакцинація. Хмельницький продовольчий ринок, як і речовий, працює за звичайним графіком. Контролерка Жанна розказує. Останнім часом майже всі в масочку, декому буває виключно. Той забув, можливо, там на підборідді хтось одягнути, а так питань немає. Директорка ринку Наталія Ямборко показує папір. На ньому підписи підприємців та продавців про їхню обізнаність правилам червоної зони. Ми на території ринку вже 7 разів запрошували мобільну бригаду медиків. Наші підприємці та продавці могли провакцинуватися. 1500 осіб змогли це зробити, не відлучаючись від виробництва. Нас постійно перевіряє Держпродспоживслужба, нас постійно працівники поліції перевіряють, контроль постійний. Підприємиця Світлана говорить, має 2 щеплення та ковід-сертифікат. Хто не вакцинувався, то не ходить просто зараз на роботу. Це так, кожен має право вибору. Ти бачите, багато робочих місць вільних. Працівниця кав'ярні серед міста Хмельницького Ірина розповідає, як працює заклад громадського харчування в червоній зоні. Ми не маємо права перевіряти, але ми запитуємо, чи є ПЛР-тест у відвідувачів, чи є хоч одна доза вакцинації, чи є антитіла наявні. Між столиками і між відвідувачами має бути дистанція 2 метри. І постійно дезінфікуємо всі столики, всі стільчики, ручки. За її словами, усі працівники кав'ярні двічі щеплені від ковіду. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.